Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності», і я її ведучий Володимир Гриневич щиро вітаю вас. Зверніть увагу на слова, що записані в книзі пророка Ісаї. «Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто те все створив, той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність його». Я дуже люблю споглядати у вечірню пору гарне зоряне небо. Про любов Господа свідчать небесні зірки. Він знає кожну з них, якою б малою вона не була у безмежному Всесвіті. «Кличе ім'ям їх усіх», говориться у вірші, який ми прочитали. Ця думка надихає, бо якщо Господь знає назву кожної зірки, то як йому не піклуватися про нас? Він знає наші імена, навіть вулицю, на якій ми живемо, цікавиться подробицями нашого життя і чекає, що ми дозволимо йому розділити наші мрії і радості. На превеликий жаль, людина настільки заклопотана різними справами, що в неї не залишається часу, щоб спинитися і споглядати чудеса Божого творіння. Ворог Божий, сатана, намагатиметься відволікати людей, щоб вони не замислювалися про Бога. Світ повний розваг і прагнень до задоволення, завжди чекає чогось нового. І як же мало часу і уваги приділяється Творцеві неба і землі. Господь закликає тих, кого Він створив, відвести погляд від сум'яття і розгубленості і захопитися Його творивом. Небесні тіла заслуговують на увагу. Бог створив їх на благо людям. І коли ми споглядаємо Його творіння, Господні ангели перебувають поруч з нами, щоб осявати наш розум і оберігати його від сатанинського обману. Одного разу в зоряну ніч Авраам отримав добру вістку про те, що в нього буде дітей стільки, скільки зірок на небі. Одного разу в зоряну ніч вифлеємські пастухи почули спів ангелів, які сповіщали про народження Ісуса. Таке споглядання підносить дух і підіймає його до трону Божої благодаті. «Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто ти все створив», – радить пророк Ісая. «Коли турботи земного життя засліплюють вас настільки, що ви починаєте сумніватися навіть у Божій любові, коли неонові вогні цього світу захоплюють вас настільки, що ви починаєте думати лише про земні, швидкоплинні радощі, підійміть очі вгору, до небес, бо є інші світи, інші виміри, є безмежний Всесвіт, який чекає на вас». Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас закликаєш підняти наші очі від земного до небесного і подивитися на велич і красу Твого творіння. Господи, ми маємо потребу, щоб Ти допоміг нам сьогодні залишити всі негаразди, всі труднощі і дивитися вперед на Тебе, бо Ти є єдина наша допомога. А всі наші проблеми ми складаємо у ніг Твоїх святих разом з нашими телеглядачами і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь знає ваше ім'я, вулицю, на якій ви живете, цікавиться подробицями вашого життя і чекає, що ви дозволите йому розділити ваші мрії і радості. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефонуйте нам за номерами телефонів, які бачите на екрані. Бажаю Божих благословень вам! До побачення, до зустрічі!